Ще вчора тут стояли ліжка радянського зразка, які вірно служили близько 30 років. Сьогодні їх змінили на осучаснені, функціональні. До того ж встановили ще й тумбочку для пацієнтів. Першу партію розпакували та встановили у травматологічному відділенні. Таке оновлення тут конче необхідне. 40% пацієнтів у шпиталі потребують таких ліжок. Вони дозволяють розмістити хворого будь-яким чином, полегшивши лікарю роботу, а пацієнту – покращити самопочуття. Тобто навіть для суглобів колінних, коли вони є на фізіологічних згинах, для профілактики контрактур суглобів, профілактика тих же пролежнів у хворих, профілактика гіпостатичних ускладнень легень, якщо хворий не може рухатись самостійно. Також полегшує догляд за хворим і виконання для медичного персоналу. Поруч помістили функціональну тумбочку, яка може пересуватися, розкладатися у столик, містить два відділи для особистих речей. Це медобладнання вже було у вжитку лікарні Відня, але до Дніпропетровського шпиталю прибуло в хорошому стані. Ми цим питанням зараз закрили повністю проблему з функціональними ліжками в госпіталі. Вони хоч і вживані, але вони в гарному стані. Утім, питання щодо обладнання та інструментів у госпіталі не закриті повністю. Це діагностична офтальмологічна апаратура, яка нам потрібна, тому що у нас їх взагалі немає на даний час. Нам потрібен комп'ютерний томограф, нам потрібні ще деякі інші речі. Але австрійські друзі спробують вплинути і на цю проблему. Я чула, що багато поранених прибувають з Маріуполя і Донецька саме сюди. Вони тут отримують першу допомогу щодня. Військовий шпиталь сьогодні потребує додаткових приладів та інструментів. Ми запитаємо наших австрійських колег, чи є можливість надати такі інструменти. Евеліна Михайленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.